Я вас не знаю, умоляю, заклинаю, прошу, не куріть вдома. Це взагалі кошмар. Допустимо, у мене є сусіди з балкона, я бачу, що курять, у нас починається вже якась лайка. Студентам розповідали про роботу рятувальника, основні причини виникнення пожеж та їх ліквідацію. Увагу приділили і екстреним засобам гасіння вогню. Огнетушителі зараз производять тільки двох видів. Це углекислотні і це порошкові. По названню понятно, порошковий тушить порошком, углекислотний тушить углекислотою. Запомніть, огнетушителі зараз проводяться рукою, ідеально одною рукою. Його треба переворачувати, ударяти, стукати. З одного боку буде отака от. Якщо ви її прокрутите, зірвете, далі починається фільм «Рембо», «Третя кровщика», вириваємо чеку і тушимо. Також студенти під контролем рятувальників здійснили навчальний виклик за номером швидкого реагування 101. Пожар чинив імені Петра Могила, 4 корпус, аудиторія 4209. 4-й який етаж? 2-й етаж. 2-й етаж. Що імена горить? Горить аудиторія, парти і стулья. Ваша фамілія, пожалуйста? Міша. 4-й корпус, аудиторія номер 409, 2-й етаж. Правильно поняла? Аудиторія 209, 4-й корпус. 209, поїхали, Маша. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.